Є підстави обговорювати, що може бути ситуація, що коли буде наша перемога, і всі ці люди левовою часткою повернуться в цивільне життя, от вони повернуться з настроєм, ух, ми зараз тут вам всім покажемо, от так от всі по струночки будете ходити політики, от все має бути нарешті чітко, чесно, справедливо, от хлопці прийдуть і наведуть порядок. Чи це все ж таки міф? Міф. Тому що вони те саме суспільство, тільки на війні? Абсолютно вірно. Вони повернуться в ті самі, ну якщо це можна так висловитися, ячейки, з яких вони прийшли. І вони будуть, їхня найголовніша задача буде повернутись в той самий процес, з якого їх висмикнули, для того, щоб жити нормально далі. До них повернуться їхні звичайні проблеми – працювати, заробляти, кормити сім'ю, відновлюватись і так далі, і так далі. І їхня увага буде прикута до цього. Це перша історія. Друга історія – всі ці люди, не забувай, вони будуть втомлені. Вони будуть дуже втомлені. Вони віддали емоційно і енергійно, чи віддадуть емоційно і енергійно дуже багато для того, щоб зберегти державність і державу в Україні. І в них емоційно їм буде важко заходити в ці процеси і мати оцю жагу, про яку ти кажеш, ге-ге-гей, зараз ми прийдемо, порядок наведемо. Це більш надиктовано суспільством, яке б хотіло, щоб так відбулося. Угу. Суспільством, яке завжди бажає, щоб хтось за них щось вирішував. Суспільство, яке побачило свого фаворита в Збройних силах України зараз і хоче, щоб цей фаворит, розуміючи, що він зараз зайнятий безпекою і обороною, потім, так само, як він забезпечує цю безпеку і оборону і звільнення, забезпечив їм якісне життя. Тут у цьому сенс стоїть. І це не продиктовано хлопцями, які знаходяться на фронті.